Всім привіт! Ну що, друзі, життя продовжується. Шафран росте, незважаючи ні на що. Більше того, він буде рости і буде давати врожай. Я хочу сказати, що незважаючи на те, що я зараз не вдома, не в Каховці, як хотілося би мені, а знаходжусь у Львові, я буду продовжувати займатися шафраном. Отож, шафранова справа жива, живе і буде жити. Більше того, багато людей цікавляться посадковим матеріалом шафрану. Отож, люди продовжують висаджувати шафран, незважаючи ні на що. От, тому, я думаю, ми зможемо в цьому році виконати всі заявки по посадковому матеріалу. От, і я знімав трохи раніше декілька сюжетів з поля 4 гектари шафрану, яке ми висадили на Волині. От, але якось чи було не наразі, чи настрою не було в зв'язку з останніми подіями в країні. Тому я покажу їх саме зараз. От, трохи з запізненням, але тим, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням, я думаю, ці сюжети також будуть цікаві. Отож, друзі, все буде шафран, все буде Україна. А зараз дивимося сюжети з поля. Ну от, друзі, 30 квітня. І на цей день, як виглядає шафранчик на 4 гектарах Борочичах Волинської області, Горохівський район. От, ну, покажу ближче. От, так от виглядає. Трошки бур'янчик, як бачите, пішов. От на сьогоднішній день є трошки бур'янця. Ну, ми з ним зараз поборемось трошки. От, я думаю, все буде у нас нормально. Ну, стан шафрану, я б сказав, прекрасний. Вологи достатньо. Продовжує рости. Бачите, навіть не жовтіє ще. Так що, я думаю, ще цілий травень ще буде нарощувати цибулини. От, і дасть прекрасний урожай. Всім дякую за увагу. І до слідуючих зустрічей в ефірі. Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Ну, така от картинка на 15 травня 2022 року на полі 4 гектари шафрану. От. Ну, як бачите, трошки бур'янця було. От, ми трошки поборолися з ним. От. Ну, тепер будемо вже чекати, коли вже шафран повністю засохне. Можливо, ще поборемося тоді. Уже. От. Дивіться, бачите? Велика ходить поряд з нашим полем. Така природа на Волині. Ну, поки що все. Дякую всім за увагу. На все добре.